З необхідної суми понад 16 мільйонів гривень на ремонт Ужгородського замку наразі виділено 2. Виконавці робіт кажуть, що наразі у критичному стані знаходяться 2 крила фортеці – північно-східне та північно-західне. І за ці кошти намагатимуться усунути найпроблематичніші ділянки. Передбачено на цей рік виконання протиаварійних робіт по даху. Діяти треба якнайшвидше, адже від протікання даху можуть постраждати нещодавно відремонтовані експозиційні зали. Ми в прошлому році ми виконували там вже протиаварійні роботи, от і відновили ціле крило. Тобто це 3 поверхи. Ну, 2 з яких ми відновили, 2-й, 3-й поверх. От там так само розміщені експонати, все були виконані роботи, тобто все відновлено, але зараз є проблематика в тому, що воно все затікає. І так само, ну, шкодиться. Як зазначив пан Тарас, ремонтні роботи розпочнуть вже цього тижня.